Вітаю, в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди, у цій порі говоримо про важливе та актуальне. Сьогодні в гостях у студії міський голова Новомосковська Сергій Резнік. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю. І принагідно хочеться привітати вас зі святом. День місцевого самоврядування вчора відзначали в Україні. Дякую, дякую. Почнемо нашу розмову з найактуальнішого. Перейменування Новомосковська у всіх на слуху. Знаю, що голосування вже завершилося, так? Тож, за яку нову назву проголосували містяни, які назви на другому і третьому місцях? Ну, перед тим, як повністю відповісти на питання, хочу трохи екскурс зробити в історію цього питання. Насправді, ми діємо згідно з закону, який можна так його звести до назви, про деколонізацію топонімії. Він прийнятий ще навесні. І згідно закону, ми маємо до кінця року на рівні міста проголосувати за нову назву, за варіант. І передати її до Верховної Ради для того, щоб вони могли далі прийняти рішення і проголосувати за нову назву. По суті, начебто все просто. Даємо варіант назви, виносимо в сесійну залу, депутати голосують, підписую рішення і відправляю на Київ. Але ж треба врахувати думки містян. Так. І саме з цього, з огляду на це, ми і створили більш складну процедуру. Ми зробили робочу групу, яка почала діяти 27 липня цього року. Робоча група стала як фільтр, який ми залучили істориків, активістів, депутатів, ну, всіх бажаючих, просто навіть ті, які хотіли прийняти участь, нікому не відмовили. Для того, щоб ця робоча група опрацьовувала ті варіанти, які будуть надходити, пропозиції і тому подібне. Не дивлячись на те, що надійшло багато пропозицій чи мало, ми перший етап опрацювали взагалі всі пропозиції. Їх там було, не знаю, варіантів там 20 назв. Які назви залишилися на голосування? От. І ми вийшли на робочу групу з чотирма варіантами. Перший етап методом опитування фаворитом став назва Січеслав. Але, знову ж таки, якщо там бути зовсім відвертим, ми розуміємо і знаємо, що в нашому місті не було Січі. Це не є історична назва і навіть не історична, ну, не відображає історичної реалії, яка там була. Але назва красива, зрозуміло, всіх на слуху, тим більше, що і область хочуть назвати Січеславською. А ми вже готовий обласний центр. Ну, насправді. Так. Але і все ж за яку проголосували? Саме актив істориків і так далі цю назву на другий етап на голосування не пропустили. І у нас залишилися три назви: Новосамарськ, Самар і Новоселиця. Насправді, Новоселиця підтверджений факт, що так називалось наше місто колись. До речі, Новомосковськ назву отримав у 1794 році указом Катерини ІІ. І навіть герб був подарований, який символізував перемогу імперії над козацтвом. Там зламана шабля була на цьому гербі. Тобто, звісно, це назва результат колонізації України і результат імперської політики Росії. Це безперечно. Щодо назви Самар, думки істориків розрізнялись, але теж можемо вважати, що вона має дотичність і така має назва. Має місце бути. Да, така назва якийсь, мабуть, проміжок часу в місті була. Так багато істориків кажуть, хоч є суперечки. Ну, от зараз опускаємо цей момент. Щодо назви Новосамарськ, то так місто не називалося. Чому цей варіант виник? Тому що він мав би в головах поєднати історію, стару назву, там, наприклад, Самар, з новою. Це такий місток Новосамарськ. Тим більш, що людям, нашим мешканцям, ну, звична назва Новомосковськ. Його називають ще скорочено Новік. Тому і звикнути до такої назви Новік, легше. Новік, Новомосковськ. Новосамарськ – звучна назва, і вона в головах людей, ну, краще укладається. Ну, от така ситуація. А ви особисто за яку назву? Зараз трохи згодом скажу. Я ж проголосував теж. Значить, і так, робоча група пропустила три варіанти. Ми зробили
таким чином, щоб люди могли проголосувати з трьох варіантів за один обрати. Зробили варіант голосування на електронній платформі ЕДЕМ, тобто електронна демократія, можна було проголосувати. Дали змогу голосувати всім мешканцям міста, які досягли 16-річного віку. Це ж свідомі громадяни. Так, ми вважаємо, ну і тим більше молоді треба дати можливість голосувати, тому що їм жити в цьому місті теж. І вони змінять старше покоління, яке згодом, так би мовити, зміниться. Це еволюційна така складова, це нікуди не дієш, природа. Проголосували на ЕДЕМі 1309, здається, всього людей. Там були, кажуть, і технічні проблеми, і все таке. Але ми дали можливість як альтернативу і на паперовому носії скільки проголосувати. Скільки проголосувало очно? Не готовий зараз сказати. Зараз проходять підрахунки, зібрали скриньки, тільки там 3-го числа закінчилися, зібрали не одразу, вони залишились там стояти, але не голосували після 3-го вже ніхто. Пане Сергію, ефірний час може сплинути швидко, тому за яку назву все ж проголосували містяни і яку обрали зараз ви для себе? Зараз фаворитом є Новосомарськ. Ми винесемо це питання на розгляд депутатів. Так. І на сесії депутатській у грудні місяці ми повідомимо, коли ця сесія буде присвячена саме голосуванню за назву міста. Це історичний момент. І буде проголосована ця назва. Потім вона буде підписана і відправлена на Київ для того, щоб у залі Верховної Ради проголосувати. Ситуація в країні залишається напруженою. Ми вже майже 2 роки живемо в умовах повномасштабного вторгнення. І все ж перед Новим роком хочеться хоч трішечки повірити в казку і чудо. Знаю, що на центральній площі новорічну ялинку у Новомосковській вже встановили. Чи враховували побажання містян? Насправді ми не встановлювали ялинку. Вона у нас росте там, прикрасили. Слава Богу. Тобто вона у нас природня, красива. Так вийшло. І ми її і в тому році наряжали, причому ми в тому році придумали такий цікавий підхід, що щоб вона запалилася, треба покрутити педалі велосипеда. Так, не все так просто. В тому році так було. В цьому році спростили це завдання, просто підключили її до наших мереж. І зараз ця не штучна, а природня ялинка. Ми жодної гривні не витратили на те, щоб її там ані нових гірлянд, ані нових прикрас, нічого не купували. Минулорічні запаси. Навіть інакше. Ми дали можливість дітям наших управління освіти, управління культури і спорту, дітям зробити і анголочки в таких, цікавих там такий матеріал. І тепер вони можуть особисто кольоровий. Милуватися своїми виробами. Так, і цими прикрасили. І плюс старі гірлянди, які були, ми нові не купували, прикрасили. І зараз така у нас скромна, але патріотична ялинка. Перший місяць зими вже радує нас морозами. Як Новомосковськ увійшов в опалювальний сезон, чи всі зараз з теплом? Скажу так, що коли я став міським головою, я перестав любити зиму взагалі. Чому? По-перше, тому що це клопот для комунальних підприємств. Це треба прибирати сніг своєчасно, і я турбуюся, дивлюсь на прогноз погоди і думаю, випаде сніг, треба почистити вулиці, почистити проїзди і тому подібне. Це знову ж таки витрати міста на піщано-сольову суміш, реагенти і тому подібні речі. Транспорт, паливо і так далі. Окрім цього, у нас ми не закінчили процес переходу і децентралізації центрального опалення. У нас 169 будинків залишилися на центральному опаленні поки що. Це не дуже для нас гарно, скажу так, тому що ми вперше в історії розпочали опалювальний сезон з мінус 110 мільйонів гривень, із яких частина – це заборгованість держави по різниці в тарифах, левова частина, і більше 40 мільйонів, 45 десь мільйонів – це заборгованість населення. На жаль, це дуже важко для нашого міста і для бюджету міста. Борги виросли у зв'язку з війною? Борги виросли у зв'язку з війною. Борги виросли у зв'язку з тим, що ми на сьогодні залишили тариф 2018 року. Але на сьогоднішній день навіть виставлені рахунки при старому тарифі
на 37% менше, ніж собівартість тієї гігакалорії, яку виробляє теплокомуненерго. Тобто планова збитковість і без допомоги держави нам не врегулювати це питання, на жаль. А грошей держава не дала. Крім того, ті заяви, які були від деяких керівників, вони наштовхнули населення на думку, що можна не сплачувати. І у нас дуже знизилися платежі. І коли деякі мешканці в Фейсбуці розмірковують про патріотизм і тому подібне, то треба завжди починати з себе. Сплатіть рахунки комунальні, ви зміцните тил, тому що комунальники сьогодні в надскладних умовах працюють. Вони тримають місто і будинки у нас, слава Богу, опалюються. Що треба відновлювати зруйновану ворогом інфраструктуру. Звісно. І ми витрачаємо сьогодні ресурси додаткові міста, замість того, щоб підтримувати, наприклад, тих же військових, ми витрачаємо на утримання нашої критичної інфраструктури. Якщо вже заговорили про критичну інфраструктуру, як місцева влада готується до нових ймовірних атак з боку ворога? Чи вдалося забезпечити альтернативними джерелами живлення критичну інфраструктуру? У нас є генератори, які будуть використані по призначенню, але це ж не панацея. І вони ж не надовго, вони не можуть замінити центральне енергопостачання. Але як резерв ми підготували. Об'єкти соціальної сфери – школи, лікарні, садочки – чи будуть вони зі світлом, теплом і водою у випадку аварійних відключень? У нас ситуація по школах… Садочки у нас не працюють. Дистанційно? Дистанційно працюють, так. А офлайн не працюють. У нас також зі школами теж не все гаразд, тому що з 17 шкіл фактично у 4 взагалі є підвали. Ми їх зробили, і вони готові. Також у у школі, яка п'ята по рахунку, але це перша школа, поруч в будинку є підвал, який ми облаштували, зробили укриття. І 5 шкіл з 17 ми можемо запускати офлайн, а інше залишається на онлайні. У нас немає сьогодні іншого вибору, тому що ті укриття, які ми придбали залізобетонні, вони зараз 1 листопада змінилися ДБН, і укриття, які ми поставили в школах, вже не дійсні, умовно кажучи, треба виривати і копати підземні укриття. Які перспективи у новому році? Чи з'являться нові укриття? Ну, звісно. По-перше, 5 шкіл у нас будуть працювати в декілька змін і будуть приймати стільки учнів, скільки захочуть займатися в цих умовах офлайн. Але хочу на що звернути вашу увагу і увагу глядачів. Ви передивіться, будь ласка, в додатку хронологію повітряних тривог. У нас, згідно нашого регламенту, припадає на навчальний час. Це саме суто навчальний час. І фактично діти будуть позбавлені можливості, вони будуть бігати між класом і підземним укриттям чи підвальним укриттям. Вони не зможуть нормально займатися. І це треба враховувати. І це треба враховувати і тим, хто каже про те, що треба там садочки відкривати і так далі. Тож ви більше за онлайн-навчання? На жаль, так. Тому що це безпечніше. Бачите, що робить ворог. В Києві нещодавно в садочок дитячий прилетіла ракета. Добре, що вона прилетіла на початку 7-ї ранку, коли дітей там не було. А якщо б це було серед дня, там були б наймолодші діти. І там інші області, Сумська, Чернігівська, Одеська, там багато прикладів, Миколаївська. Я не хочу в рулетку грати, що називається, куди воно полетить. Ніхто не знає. І потім за це нести відповідальність. Звісно. І за це. І зараз ті, хто кричать відкрити школи, наприклад, срочно, ті ж самі люди будуть кричати, чому ви відкрили школи і наразили дітей на небезпеку. Пане Сергію, в кінці року заведено підводити підсумки, яким був бюджетний рік для Новомосковська, що з доходами, що з видатками? Не дивлячись на складні умови, 23-й рік ми попрацювали непогано. Але це правда в цьому, що завдяки в тому числі податку ПДФО військового. Тому що економіка
переживає не найкращі часи, давайте так скажу, м'яко кажучи. У нас багато підприємств закрилися, багато підприємств скоротилися, а це наші джерела надходжень, це ПДФО і плата за землю. Багато заборгованості і по землі зараз у нас, і, звісно, в силу скорочення і ПДФО. Військові так не просто нас виручали. Ми зробили таку спільну роботу, тому що кожен день 23-го року у мене починався з зустрічі з військовими. Кожен ранок. І кожен ранок закінчувався тим, що ми домовлялися про те, що наступного ми даємо. І скільки частин були з нами в співпраці, там приблизно 8, якими ми допомагали. І, звісно, вони податки сплачували нам, а ми частково податки повертали їм у вигляді або субвенції, або закупівлі для них товарів. Тобто за рахунок того ж ПДФО змогли допомагати військовим, як буде зараз? І змогли допомагати військовим і утримували міське господарство, так. Зараз ПДФО уряд прийняв рішення направити до державного бюджету. Яке ваше ставлення до цього і наскільки критично постраждає місцевий бюджет? Ну, давайте з останнього почну. Дуже постраждає. Наш так точно. Тому що, як я вже сказав, що у нас підприємства, які були містоутворюючі, які працювали на території міста, вони зараз складні часи переживають і згортають своє виробництво, згортають і скорочують персонал. Тому, звісно, нам важко, тому що ці податки місцеві саме ці джерела. Стосовно, як будуть ситуація з військовими, ну, по-перше, ми не будемо полишати їх зовсім без допомоги. Ми будемо кожну можливу гривню виділяти знову таки на них. Головне, щоб вона була, щоб було що розподіляти і допомогти. А наскільки їх буде фінансувати і потреби центральний бюджет, я не знаю. Можу сказати тільки те, що у нас більше була ситуація з контрольованістю, у нас постійно перевіряли все. Підзвітністю ми повністю звітували. Там співучасті громади до допомоги військовим. Громада відчувала, що завдяки міському бюджету вона допомагає військовим. Це їх теж внесок. І там багато ще можна прикладів приводити, чому це було корисно саме і для військових, і для обороноздатності країни. Але так вирішили, ми дотримуємося закону, подивимось і будемо сподіватися, що військові не будуть гірше не будуть гірше забезпечення. І все ж, який прогноз щодо бюджету на наступний рік і в що плануєте інвестувати передусім? У нас бюджет 24-го року не буде сьогодні стояти питання для нас інвестування. Це бюджет утримання. Це ми будемо намагатися за рахунок надходжень до бюджету утримувати існуючу інфраструктуру, соціально захищені статті перекрити для того, щоб виплачувати і комунальні, і заробітну плату. Ми, на жаль, нам доведеться дофінансовувати деякі речі, які не надходять з державного бюджету. І от ось це все ми будемо робити в 2024 році. А якщо будуть надлишкові надходження, над якими ми будемо працювати, ми будемо направляти на допомогу військовим і на розвиток вже інфраструктури. Це, скоріш за все, дорожня інфраструктура міста. Дякую, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякую, що надали вичерпні відповіді на всі питання. На жаль, ефірний час сплинув швидко, але хочу вам ще запропонувати бліц, аби трішки більше дізнатися про вас, якщо не заперечуєте. Давайте. Тоді починаємо. Як любите розпочинати свій ранок? Зі сніданку. Я обов'язково снідаю. Навіть якщо я в 4 ранку прокинуся, або там в 6 ранку, але все одно сніданок для мене важливе, це на весь день. Були у відпустці у цьому році? Якщо так, то де? У відпустці не був ані в цьому році, ані після початку війни. А збираєтесь? Ні. Декілька днів буду перезавантажуватись, може підберу для цього саме святкові новорічні дні і там якось перезавантажусь біля або в самому місті, або поруч на якихось наших там
базах відпочинку. Ви батько двох дітей та щасливий дідусь онучки. Коли вся родина збирається разом, як любите проводити час? Страшно сказати за онучку, звісно. Чому? Не відчуваю просто дідусем себе. Навіть прошу, щоб мене називали по ім'я. То вона до вас звертається на дідусі? Дідусі при мені не каже. Так. При мені не каже. Я хочу сказати, що, на жаль, я не так часто збираюсь. Мабуть, я не дуже зараз такий, знаєте... Сім'янин. Сім'янин, да, тому що ці обов'язки. У мене взагалі-то, по суті, без зайвого кокетства, що називається, у мене практично немає вихідних. Так чи інакше, я вихідні роблю такий, знаєте, полуробочий день. Такі факультативні, але все одно зустрічі, робочі питання залишаються, і громадські питання, і зустрічі переношу на вихідні дні, тому що робочих днів не вистачає. Тобто ви не можете собі дозволити вимкнути телефон, хоча б на півдня? Взагалі це моя хвороба. Мені вже близькі кажуть, що треба забирати телефон. От зараз сижу з вами, розмовляю без телефона, і вже руки... подивитися. Ну, я ще буквально дві хвилиночки вас затримую. Скажіть, будь ласка, чи любите ви спорт? Чи ходите у спортзал? Так, спорт – це моя, так би мовити, є така відлига така. Знаєте, я ходжу, намагаюся ходити декілька разів на тиждень, хоча б присвятити спортзалу, тому що це допомагає мені почувати себе нормально і працездатність моя підвищується, коли я все ж таки в спортзал схожу. А лазню любите? Так, є така слабкість. У мене просто не так багато зараз. От, наприклад, у 22-му році я, може, пару разів був у лазні. Зараз починається сезон, вже був, скажу відверто. І буду намагатися все ж таки цю зиму відвідувати лазню. Ну, то це ж корисно і для здоров'я, корисно, в тому числі. Корисно. Чи вірите в те, що новорічні бажання здійснюються? Чи загадуєте їх у новорічну ніч? Звісно. І великі, і там, і дорослі, і маленькі. Всі хочуть вірити в дива. І я також. Я загадую обов'язково бажання. А що зробити найперше, коли настане наша перемога? Пити не можна казати, да, що будемо випивати. Може, в лазні? В лазні випивати. Ну, насправді, я хочу сказати, що до цього ми обов'язково підготуємось. Ми розкажемо за наші плани розвитку міста. Мені дуже важливо, щоб наше місто стало сучасним, розвивалося, і ми не втратили можливості після нашої перемоги для того, щоб осучаснити наше місто і осучаснити нашу інфраструктуру. Це моє найголовніше бажання після перемоги, щоб ми більшими темпами могли розвивати місто. Дякую вам за вашу позицію і за цей погляд у перспективу. Дякую. Дійсно, зараз це дуже важливо. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії був міський голова Новомосковська Сергій Резнік. Це ЕТР, також наші інші авторські проєкти. Ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий». Побачимося.